Із жартами та жвавими дискусіями у Дніпрі пройшла перша у 2019 році сесія міськради. На ній депутати визнавали свої помилки і обіцяли виправитись. Детальніше розкаже Олена Кузьменко. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, тобі слово. Добрий день, Євгене. Вперше після новорічних свят депутати зібралися на сесію міськради. Зміни до порядку денного вносили ще вчора ввечері. Зокрема, додали пункт передачі лікарень на баланс місту, які досі підпорядковуються області, і деяких комунальних будівель. Эти здания были городские, и, естественно, для города очень важно, это символические вещи. Успенский собор, который был разрушен большевиками, на территории его сейчас находится один из коммунальных закладов областной рады. А кроме того, городская дума, которая находится на Екатеринославском бульваре. З департаменту благоустрою забрали, а малозабезпеченим родинам віддали. Депутати ухвалили рішення про збільшення матеріальної допомоги. Виділили 140 мільйонів гривень. Ми розуміємо, що надання матеріальної допомоги в основному буде здійснюватись тим, хто не може платити нормально комунальні послуги, і все рівно нам ці гроші повернуться у вигляді комунальних послуг, у вигляді платежів, які люди роблять на користь міської ради. Тобто ми розуміємо, що ми просто вливаємо ці кошти в місто, але ті кошти будуть, знову ж таки, повернені в бюджет міста. Найбільші дискусії та суперечки викликало питання ОСББ, новий порядок створення яких депутати ухвалили у вересні минулого року. Проте зараз таке рішення міський голова назвав помилкою. Пусть даже этот порядок есть, какой-никакой, ошиблись мы, горбатый, не горбатый он, но он есть. Давайте его снесем, вообще у нас в городе никакого порядка не будет. Но мы не готовы на эту сессию это сделать. Вы же прекрасно это понимаете. Поэтому давайте этот вопрос отложим. Депутати відклали це рішення, дали доручення комунальному департаменту опублікувати новий порядок до 1 лютого, за який і проголосують на наступній сесії вже через місяць.